За висновками Світового банку, в порівнянні з 2021 роком близько 70% українських підприємств втратили в середньому 1/2 частину своїх прибутків внаслідок війни. 20% бізнесу зазнало руйнувань через повномасштабне вторгнення. По регіонах найбільше постраждали східні області, де дохід знизився у 3 рази. У південних областях країни в середньому фіксують падіння доходів на 60%, а у західних – на 40%. Найбільших фізичних руйнувань теж зазнав східний бізнес – 47%. На півдні ситуація дещо краща і становить 29% від усіх підприємств. Також внаслідок війни виникли інші проблеми для українського бізнесу, окрім руйнувань. Зокрема, проблеми, окрім руйнувань українського бізнесу через війну. Проблеми з енергопостачанням після російських обстрілів. Порушення логістики через бойові дії та блокаду. Падіння попиту. Нестача робітників через мобілізацію та виїзд за кордон. Нестача фінансів. Які ж підприємства постраждали найбільше? За даними Світового банку, наймасштабніших збитків і втрат зазнала металургійна промисловість. Через руйнування 2 основних металургійних заводів у Маріуполі в березні 2022 року Україна втратила близько 40% своїх сталеварних потужностей. Як наслідок, у 2022 році виробництво металу скоротилося приблизно на 60%. А от сільське господарство, попри всі негативні чинники, продовжує робити один із найбільших внесків у зайнятість – виробництво та експорт. У звіті Світового банку зазначається, що компанії також в середньому зазнали скорочення робочої сили на 25% через вторгнення. Найбільше це стосується таких спеціальностей, як будівельники та працівники комунальної сфери, особливо на сході України. На регіональному рівні найбільше втрати відчули східні області, де доходи зменшилися втричі. У південних областях цей показник склав 60%, а в західних – приблизно 40%. Що стосується харчової промисловості, то вона була основним джерелом промислового виробництва до війни і задовольняла 90% внутрішнього попиту. Переробка рослинної олії зазнала значної шкоди. 20% переробних підприємств пошкоджено або знаходяться на окупованих територіях. Негативно позначилась війна і на інвестиціях. В середньому інвестиції скоротилися на 76%, причому підприємства середнього розміру зазнали найбільшого падіння – на 80%. Серед секторів у будівництві та готельного бізнесу зафіксовано найрізкіше падіння інвестицій зі скороченням на 85 та 86% відповідно. Промислове виробництво повідомило про найменше скорочення – на 56%. У регіональному розрізі північні компанії скоротили інвестиції на 81%, а східні – на 63%. Між тим, експерти Всесвітнього банку прогнозують, що після падіння ВВП на 30% у 2022 році українська економіка поступово згодом відновиться. Вже минулого року вона продемонструвала ріст ВВП на 5%. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Дмитро Нгуен, Харків новини.